дуже подобається. Ми щойно йдемо з музею мініатюр, безподобно взагалі. Взагалі дуже люблю Вінницю, а архітектуру в тому числі. Мені, звичайно, подобається архітектура міста, особливо старовинні якісь будівлі. І я б більше відновлювала і займалася реконструюванням їх. І поменше якихось новітніх фасадів, тому що Вінниця має якийсь такий колорит такої панянки з прекрасним зовнішнім виглядом. От ці застройки, які розрушені навіть в центрі міста, вони портять цю картину міста. А так город хороший, дуже хороший. Я з Востока, але мені подобається Вінниця. Вінниця як місто саме дуже гарне. Можливо, ще трошки його можна усучаснити. Було б непогано. А так дуже красиве місто. Взагалі-то подобається, тільки не так багато таких місць, ну, які залишилися ще з тих часів. Ну, багато що було зруйновано, звичайно. Але хотілося б більше, так хоча б як у Львові, щоб було стільки цікавих місць. Я б хотіла побільше якихось старовинних таких будівель відновлених, оскільки це якось відображає нашу Вінницю, і мені дуже подобається архітектура нашої Вінниці. Вона прекрасна по-своєму. Взагалі дуже подобається, особливо центр, Соборна. Це, мені кажеться, саме прекрасне місто, є де погуляти. Частіше тут тусується, звичайно, молодь. Ну, що б додала, навіть не знаю. Вроді би тут все є максимально. Максимально для розваг, для прогулок. Місцями подобається архітектура, особливо там, де вона збережена, там, де вона доглянута, і там, де вона, можливо, якби трохи усучаснена, от, але зберегла свій стиль. От, а місцями, ну, не дуже, от, там, де вона, відповідно, недоглянута. Вінниця мені дуже подобається, я вважаю його досить комфортним містом і містом, в якому я хочу жити далі. Ну, не знаю, що б сказати щодо архітектури. Не знаю, можливо б, щоб його настільки не оновлювали, залишили цю старизну міста, тобто ці старі будівлі, там архітектура старих будівель. Є міста більш гарніші на Західній Україні, але здебільшого в центрі тут подобається. А так, дороги треба трошки зробити вже.